два роки тому з території металургійного комбінату «Азовсталь» вийшли останні захисники Маріуполя. Оборона міста тривала 86 днів, 82 із яких у повному оточенні. Гарантії міжнародних організацій та російської сторони у полон здалося близько 2500 українських військовослужбовців. Українське військово-політичне керівництво називало це вимушеною мірою, мета якої – зберегти життя і здоров'я військових, які у надлюдських умовах тримали оборону Маріуполя майже 3 місяці. Завдяки цьому у росіян не вистачило сил дійти до Запоріжжя, а Україна встигла побудувати лінію оборони на півдні. Для подальшого повернення їх додому буде здійснено процедуру обміну. Завдяки оборонцям Маріуполя ми отримали критично важливий час для формування резервів, перегрупування сил та отримання допомоги від партнерів. Всі поставлені командуванням завдання оборонці Маріуполя виконали у повному обсязі. Тоді наголошували, що оборонці Маріуполя не здалися, а виконали наказ вищого керівництва, а сам полон називали почесним. Початково в Оленівці українські військові начебто мали провести 3-4 місяці. Однак і через 2 роки більшість із них досі перебувають у російській неволі. З перших днів повномасштабного вторгнення Маріуполь стає однією із найгарячіших точок на мапі України. З 1 березня місто опиняється у повному оточенні. Буквально за 2-3 тижні росіяни перетворюють Маріуполь на палаючі руїни. Ситуація ускладнюється тим, що в місті заблоковані сотні тисяч цивільних. Організувати колони для виїзду з міста не вдається. До середини березня російські військові взагалі нікому не дозволяють виїжджати. При цьому прицільно знищують цивільні автобуси, які готували для евакуації. 100 автобусів в місті. Было, они были все готовы, были заправлены. Первый прилет серьезной такой вражеской авиации, это где-то 5 число, мы прибыли утром в депо, уже на полигоне были расстреляны автобусы, в том числе автобусы-гармошки большой вместимости, троллейбусы. Это были такие серьезные попадания, долго находиться на полигоне уже было опасно, и уже обстрелы пошли именно по депо. Тих же людей, які намагались самостійно вирватися із оточеного міста, на російських блокпостах розвертають назад. З приміткою, якщо сунути ще раз, будемо стріляти по машинах на ураження. Блокпост Російської Федерації. І от під'їжджає до цього блокпоста, відповідно, на питання, чому ви нас не випускаєте, жителі міста Маріуполя, ті відчайні, які вискакували без режиму тишини, получали дуже чіткий відповідь. У нас нет команды никого, слово такое важное, выпускать из города Маріуполь. Цель была создать гуманитарную проблему, гуманитарную катастрофу, которую методично, по методичке создавали российские войска с главным преступником Владимиром Путиным. Офіцер тоді полку, а нині 12-ї бригади НГУ «Азов» Богдан Равлик з перших днів повномасштабного вторгнення командував обороною порту Маріуполя. Розповідає, російські кораблі не ставили мети прорвати саме в порт, бо він був замінований. Натомість хаотично обстрілювали місто. В сам порт спроб не було потрапити російським кораблям, але вони наносили удар з глибини моря. То вони на безпечній відстані для себе вели вогонь із ракет залпового вогня по місту. Просто не прицільно, просто кидали в ту сторону. Або в Азовсталь завжди летіло, або летіло десь в центрі міста. Святослав Хоробрий – один із небагатьох артилеристів, які були в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Все наше озброєння абсолютно старе, радянське. Припасів було досить мало. Особисто в мене була гаубиця БС-3 «Берія Сталін-3» 1947 року випуску. Як артилерист Хоробрий воював до 12 березня. Потім його гаубицю знищили, і він перейшов у піхоту.
Так само на піхоту скоро перепрофілювалися і решта артилеристів. І тільки одна окрема група майже аж до кінця залишилась з гаубицею одною, так скажемо, на судний день. Чисто вдалося все-таки одну вберегти, її неодноразово відкопували, ремонтували, міняли там різні запчастини, але дійсно хлопці свою дівчину вберегли майже до кінця. Противнику вона не дісталася. Українські захисники розповідають, інтенсивність боїв у той час була такої сили, що думати про можливий подальший розвиток подій просто не було часу. Ти настільки втомлений, в тебе настільки багато завдань і от поточних рішень, що от тобі немає часу і немає сили думати ще, а як там буде там колись, чи як буде зараз. Дуже різнобагатих слухів було в нас в той момент, тобто деблокада, будемо прориватися, вириватися, буде там нам допомагати хтось із. В основному ми робили свою роботу, тобто не надіялись ні на що. Президент Володимир Зеленський у березні 22-го розповідав, що оборонці Маріуполя могли вийти з міста, однак вони відмовились. Но я им дал это право выбора. Они сказали, смотрите, мы не можем, тут раненые люди. Мы не бросим раненых. Нас запитують, чи правда, що нам було запропоновано вийти з міста? Чи насправді ми відмовились, бо не захотіли покидати своїх поранених і вбитих? Я відповім так. А як, на вашу думку, повинні чинити українські військові? Наголошую, ми будемо і надалі захищати місто. Кожен дім. Кожну вулицю. Натомість захисники сподівались на військову деблокаду міста. Однак з кожним днем лінія фронту відсувалась від Маріуполя усе далі, а з нею і шанси на військовий прорив. Тож у Києві стали думати про дипломатичне врегулювання процесу. 29 березня 2022 року під час мирних переговорів у Стамбулі українська делегація заявила, що для подовження діалогу окупанти мають вивести війська принаймні на кордони 23 лютого. Будь-які переговори на території країни, де стоять там іноземні війська, причому вони не просто стоять, а ще ведуть там хаотично свої дії, да, це безумовно доведе, що ці договори, підписані в таких умовах, будуть нікчемними з точки зору міжнародного права. Росіяни тоді заявили, що в якості жесту доброї волі готові припинити бойові дії на півночі України. Міністерство оборони РФ задля збільшення взаємної довіри і створення передмов для подальших переговорів і досягнення кінцевих цілей ухвалило кардинально і суттєво скоротити обсяги бойових дій на Київському і Чернігівському напрямках. Однак на Маріуполь їхньої доброти, очевидно, не вистачило навіть тоді. Готові ли ви уйти з Маріуполя? Ви Маріуполя освободите? Там погибло 5 тисяч чоловік, 200 дітей. Місто тим часом усе більше перетворювалось на руїну. Ворожа авіація та артилерія працює беззупинно. Місто зрівнюють землею. Орки розстрілюють тих, хто був пов'язаний з армією. Беруть людей в заручники. У Маріуполі продовжують розбирати завали в драматичному театрі. Кількість тих, хто загинув від цинічного злочину РФ, досі невідома. Російські військові били навіть по тій частині міста, яку вже контролювали. Причому самі ж це й показували. Ну от на наших глазах російська авіація ударила по жилой п'ятиэтажке. Сейчас горят верхние этажи здания. Российская авиация продолжает работать по тому району. Постапокаліптичних фільмах таких кадрів не показують, тому що там воно все одно якось намальоване чи зараховане. А тут ти ж знав це місто, як воно виглядало при розквіті своєму, коли воно було ціле, коли там жили люди, а потім це стало просто розвалене і пустка. Це дуже хороший приклад руского мір. На початку квітня частина військовослужбовців 36-ї бригади морської піхоти намагалася вирватися із медкомбінату імені Ілліча в бік Волновахи, але безуспішно. Багатьох вбили, решта потрапила у полон. Однак саме в ту ніч на завод «Азовсталь» підтримав оборону Азов,
могла прорватися інша частина морпіхів на чолі з Сергієм Волиною. Саме пройшло около 200 ребят. В основному це були ребята з батальйону морської піхоти, в якому я проходив службу. Подготовились, нанесли опознавательные знаки Z-ки на технику для того, чтобы ввести в заблуждение там, силы, которые могут случайно встретиться нам по пути. Отработали маршрут, построили боевой порядок и двигались в направлении Азовстали. Святослав брав участь у цій операції. Пригадує, морпіхи змогли доїхати до Азовсталі без жодного пострілу. Росіяни просто не очікували такої наглості. Плани таких операцій були чисто як фантастика. Це вивезти декілька сотень людей з одного оточення в інше оточення. Через територію противника. Було все гарно сплановано. Швидко, але гарно сплановано. Були виділені хороші люди разом з нами, також і розвідники. Де нам вдалося зайти до середини цього маршруту, їх зустріти і провести на завод Азовсталі без жодної втрати. До 20-х чисел квітня усі підрозділи, які були в Маріуполі – Азов, морпіхи, різні частини Нацгвардії, поліція, ВМС, берегова охорона – зібрались на Азовсталі. І росіяни сконцентровують усі свої зусилля на медкомбінаті. Його обстрілювали з моря і з артилерії, та головне – закидали авіабомбами. Знищують навіть госпіталь. Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу. Йдуть важкі кровопролитні бої. У квітні у медійному просторі вперше звучить слово «екстракшн». Оборонці Маріуполя просять провести евакуацію гарнізону. За аналогією з операцією, яка відбулась у травні 1940 року у французькому місті Дюнкерк. Спасіть гарнізон Маріуполь. Проведіть к нам процедуру екстракшн. Сьогодні 1940 год. Сьогодні 2022 год. Люди здесь просто погибнуть. Ранені умруть, а живі в бою погибнуть. На це прохання відгукуються Туреччина та Швейцарія. Лідери цих країн заявляють, що Росія дасть добро, готові вивезти всіх захисників Маріуполя на свою територію і гарантувати, що вони більше не воюватимуть. Турецький президент Реджеп Ердоган навіть хотів прислати корабель у Бердянськ за гарнізоном. Це було похоже більше на казку. Ну, тому що припливає якийсь там хтось на лодці з Турції і забере нас кудись, кучу народу з пораненими. Ну, це для нас було щось, ну, щось дивне. Тобто, ну, і були люди, які надіялись на це, ми дуже надіялись. Ну, особисто я не сильно був надіявся на деблокаду чи якийсь корабль з Турції. Наш ворог не пішов би на такі поступки, тим більше по відношенню нас, тому що вони з нас робили всі ці роки страшилку, вливали мільярди доларів в те, щоб зробити з нас нацистів і страшилкою для всього світу. А тут вони візьмуть і нас, коли ми фактично майже у них в руках, візьмуть і просто так нас відпустять. Ну, з ними так не буває. Про заблокований на Азовсталі гарнізон Маріуполя говорять по всьому світу. Про це згадують на Євробаченні. Дружина азовців їдуть аж до Папи Римського просити, щоб він допоміг врятувати їхніх чоловіків. Самі захисники Маріуполя тим часом готуються прийняти останній бій. Всі, хто ще були свідомі і розуміли це, то всі чекали, напевне, коли зайдуть вже росіяни в тунелі, і ми почнемо вже в тунелях вже просто їх забивати, не давати їх там наносити максимальні втрати. Несподівано вихід із ситуації запропонували самі росіяни. Російська сторона вийшла на нас і запропонувала нам такий варіант. Тобто є такий варіант, що ми на спільних умовах, тобто це мали бути наші умови плюс їхні умови, знайти середину і під такі умови вийти. Домовлятись про умови виходу до росіян особисто їздив командир Азову Редіс. Тоді ми ще рішали, хто це поїде. Я точно скажу, що це міг бути Тавр. Це начальник штабу, який сказав, я поїду, але напевне, в військовому середовищі не прийнято, щоб такі важливі рішення, командир скривався. Тобто, командир не забоявся, командир сказав,
вже буде як буде, тобто поїду я. Війна – це мистецтво, а не наука. Коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу. Росіяни за результатами переговорів обіцяли справді непогані умови. Постійний зв'язок із рідними, медичне лікування для поранених та якісне триразове харчування для всіх. Навіть зброю українські захисники не здали ворогу, як це зазвичай відбувається під час здачі у полон, а знищили на Азовсталі. 18 мая, Азовсталь, лічно вооруженим. Не дали добро відправити на Большую землю, тому вот, уничтожається винтовка. У полоні гарнізон Маріуполя мав сидіти разом і обов'язково на території України. Та головне, росіяни обіцяли подальший обмін протягом 3-4 місяців. Умови були такі, що нам дадуть зв'язатися з рідними, тобто це буде приміщення баракового типу, де ми будемо всі разом сидіти, очікувати обмін. До нас не буде ніяких претензій за татуювання, за наші дії, які ми робили. Тобто, якщо там щось там супер-мега якось не було, що ми там розробляли, як вони говорили колись, що ковід ми розробили. З першого дня, коли ми приїхали на Оленівку, ми зрозуміли, що так не буде точно, а потім, коли попали в Донецьке СІЗО, то взагалі зрозуміли, що вони зі всіх своїх зобов'язань і умов вони виконали тільки одну, те, що ми живі вийшли з Азовсталі. Все. Військові, яких уже обміняли, пригадують. Спочатку обстановка в Оленівці була ще більш-менш прийнятною, але з липня ситуація стала погіршуватися. Нам пропонували здатися в полон, тобто вийти в полон ГРУ. Тобто це було ГРУ, але вийшло так, що притягнуло діяло на себе ФСБ. І всі домовленості пропали. Тоді ж наших військових стали етапувати у різні СІЗО, в тому числі на територію РФ. Перших до Донецька забрали артилерістів і танкістів. Там хотіли вибити із них зізнання в тому, що це вони, а не росіяни, знищили житлову забудову Маріуполя та навіть драмтеатр. Неодноразово ми пояснювали, що от з тих позицій, де ми стояли, ми просто навіть з артилерійської математики ми не могли стріляти по будинках, які є там поруч. Не могли, бо в нас там мінімальна відстань пострілу набагато далі, ніж люба споруда. Вони та байдуже, пиши. Купа всяких різних документів, в тебе не було можливості навіть читати, що тобі доводилось підписувати. Про решту обіцянок, які давали росіяни перед виходом захисників Маріуполя у полон, теж дуже швидко забули. Катерина, дружина азовця, розповідає, востаннє говорила з чоловіком майже 2 роки тому. Богдан вийшов на зв'язок лише один раз. Це було, коли вони, тільки на початку полону, з Оленівки. Він просто повідомив, що він живий, що він у полоні, що він схуд до 50 кілограмів, а в його зріст 1,80 м. А наступного дня з нею єдиний раз за 2 роки зв'язався Червоний Хрест. Вони мені повідомили, що Богдан заповнив карточку військовополоненого і що тепер він знаходиться під їх захистом. Я наголошую, вони мені це сказали. Але потім я дізнаюсь про жахливі умови утримання, що їх катують, що їх б'ють. Я дізналась про жахливі тортури, які робили саме з Богданом.
Останню інформацію про чоловіка Катерина отримала більше року тому від його побратима, який сидів з ним в одній камері у Таганрозі. З травня минулого року в мене немає жодної інформації. Я навіть не знаю, чи живий він взагалі. Ольга також дружина військовополоненого азовця. Останню звістку про свого чоловіка вона отримала пізніше, ніж Катерина. Восени минулого року з російських пабліків вона дізналась, що її чоловіка засудили на 25 років. Але хоча усі засуджені мають право на зв'язок із рідними, ні зателефонувати, ні написати листа вона йому не може. І ніякі міжнародні організації, зокрема Червоний Хрест, не можуть допомогти Ользі пробитися до чоловіка. Я от крайній раз зателефонувала вже, коли чоловіка засудили. Я кажу, він мене засуджений, я маю право через вас написати йому листа. Вони сказали, ну а що? Нас не допускають. Хочете, пишіть, але не факт, що воно йому дійде. Ольга розповідає, Червоний Хрест не може забезпечити не те, що зв'язок із рідними. Навіть офіційний статус військовополоненого її чоловік отримав більше, ніж через рік. Офіційно Червоний Хрест його підтвердив 13 серпня 23-го року. Офіційно підтвердив. Ну, мені прийшло повідомлення, що ось він підтверджений. До цього, коли я телефонувала в Червоний Хрест, мені такі, а ну що ж, заповнював анкету, ну що, я кажу, а що мені зробити? А мені каже представник Червоного Хреста, ну зателефонуйте, там, не знаю, там, може в Кацапський Червоний Хрест, а взагалі, каже, можете сходити до церкви, там, не знаю, сповідатись, і може вам це боженька допоможе. Вперше про судилище над оборонцями Азовсталі заговорили ще влітку 2022 року. У Маріуполі біля філармонії показово почали зводити клітки для трибуналу. Тоді вже й дату призначили – 24 серпня, тобто День Незалежності. Однак до справи чомусь так і не дійшло. Але минулого року росіяни повернулись до ідеї судилища над військовополоненими. З тих пір так звані суди РФ винесли кілька десятків вироків. Причому судять не тільки своїх, так би мовити, ідеологічних ворогів азовців, а й морпіхів, нацгвардійців, прикордонників. Наших захисників звинувачують у тому, що вони били по мирним кварталам Маріуполя і вбивали цивільних. Інколи взагалі доходить до абсурду. І наших захисників засуджують за те, що на війні вони вбивали військових противника. При цьому оборонцям Маріуполя дають величезні строки – від 20 років ув'язнення до довічного. Є міжнародні конвенції, які Росія порушує, тому що хлопці, вони військовополонені. Військовополонених не мають права судити, але їх судять. І це велика проблема. Велика проблема, що ніхто, ніяка організація не може їх захистити від цього. Протягом 2 років з російського полону вдалося повернути тільки близько 900 захисників Маріуполя. Це трохи більше третини тих, хто вийшов з Азовсталі. Найгірша ситуація із азовцями. Їхній останній обмін відбувся 6 травня 2023-го. За весь останній рік не вдалося повернути жодного бійця підрозділу.